три ідеї, чим заповнити блокнот. Перша – це є флаєри клеїти. І от і в мене такий гарний флаєр розривий. Так, далі можна робити колір. Одного кольору, наприклад, розове і все розове шукаєш. Жовте. Мені ще є червоний, я вам покажу відео. Так. Крамбукін. Я напишу дату, коли я буду робити відео про нього. Я намалювалася так. Зараз хочу взяти